Введені урядом тимчасові надзвичайні заходи в енергетиці були докладно обговорені під час спеціальної селекторної наради з представниками влади, управлінь ДСНС та енергетиками всіх областей України. Під головуванням віце-прем'єр-міністра, міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадія Зубка. Регіонам були надані інструкції щодо складання та застосування графіків електроспоживання. Тому, в першу чергу, що ми повинні зробити разом? Скоординувати практичну роботу всіх центральних органів виконавчої влади, регіональних органів виконавчої влади, служб, а також всіх систем енергозабезпечення, теплозабезпечення, водозабезпечення на місцях. В першу чергу, це антикризові ті кроки, які вже розроблені, вони так собі вступають по алгоритму. Зокрема, уряд пропонує регіонам знайти компроміс із промисловими підприємствами на місцях щодо перенесення робочих змін на нічні години доби. Ті підприємства, які цілодобово користуються електроенергетикою, повинні знизити навантаження у вечірній період з 20 до 22 години. Це стосується і населення, яке закликають без потреби не використовувати енергоносії у вечірній час. Інструкції щодо погодинного графіку навантаження і споживання сьогодні направлені в регіоні. Я хотів би, щоб ми окремо в цій частині проговорили, що потрібно зробити і яких режимах потрібно дотриматися для того, щоб уникнути відключення або обмежень енергопостачання. Сьогодні говорити про відключення електроенергії в Закарпатській області не варто, кажуть Закарпаття Обленерго. Область забезпечує електрикою Буштинська теплоелектростанція на Івано-Франківщині. Вона ж працює на вугіллі шахти Павлоградської, що на Дніпропетровщині, а також на природному газі та мазуті. Наскільки мені відомо, на сьогодні про відключення мови не йде, просто йде мова про комплекс заходів, необхідних для стабілізації ситуації з поставками палива. І оскільки енергетика – це базова галузь економіки України, і від енергетики напряму залежить безпека держави, я б хотів би закарпатцям на сьогоднішній день дати всього-навсього декілька порад. Якщо ви хочете допомогти і можете допомогти державі, то, будь ласка, сплачуйте вчасно за спожиту електричну енергію, ну, не крадіть, це постулат. І якщо є така можливість, з 19 до 21 години не витрачайте марну електрику. Однак, якщо ж вугілля марки антрацит, постачання якого повністю заблоковане через перекриття залізничних колій в зоні АТО, найближчим часом таки не вдасться доставити до теплоелектростанції, у зоні ризику в'ялових відключень опиняться всі без винятку області. Оскільки незалежно від джерела енергопостачання, українська енергосистема єдина та за потреби може координуватися в будь-якому географічному напрямку.